Валентинка, квіти, цукерки чи щось оригінальніше за стандартний набір. До найромантичнішого свята року, Дня Святого Валентина, лічені дні. Дніпряни перевели подих після новорічних празникувань і знов штурмують магазини, які вже рясніють святковими серцями. Як привітати коханих і що подарувати? Про небанальні презенти далі в сюжеті Дар'ї Пшеничної. Здивувати, а не розчарувати. Удобно, вигідно і це нравиться покупателям. Обрати щось особливе. З фотографіями, з листівками, валентинка, якась може ваша там фраза якась, яку тільки знаєте ви. І не залишитись порожнім гаманцем. От, це гривень 700, і до це і 3, і 5, і 10 тисяч. Ювелірні прикраси, м'які іграшки, квіти, шоколад та валентинка. Це п'ятірка найпопулярніших подарунків до Дня закоханих. Їх дарував ледь не кожен, і ними навряд чи когось дивуєш. А от фахівці кажуть, якщо хочете здивувати по-справжньому, даруйте емоції. Стрибки з висоти, похід до квест-кімнати, прогулянка на конях, шоколадний масаж, пейнтбол та ще з пів тисячі вражень на будь-який смак. Чаще всего это спа-услуги, если мы говорим про подарки девушкам. Это мастер-классы различные, музыкальные, творческие. Если бюджет позволяет, то подороже услуги есть полеты на шаре или полеты на самолете. Это из популярных. Если мальчикам, тогда уже прыжки с веревкой, прыжки с парашютом. Или какие-то квадроциклы. Подарунок емоціям від 400 гривень. Це не тільки незабутньо, але й зручно. Адже усі підготовчі клопоти на себе візьмуть організатори. Вам залишається лише обрати емоцію та запланувати дату її переживання. Подарочним сертифікатом можна використовуватися потім в період, коли удобно, через 3-6 місяців, через рік. Берете сертифікат, допустим, ужин на двоих в ресторані, дарите його любимому чоловіку. После этого, там, через неделю, месяц, год, когда нужно и когда позволяет срок действия, бронируем под вас столик, время, вы приходите в ресторан, предъявляете сертификат и заказываете на эту сумму все, что пожелаете. Чудове доповнення до такого сюрпризу – солоденьке. Та замінити традиційний шоколад можна оригінальними тістечками. Бенто-торти та капкейки – бестселери Дня закоханих, кажуть кондитери. Замовлення починають надходити за декілька тижнів до свята, а кількість смаколиків така, що інколи не вміщується до холодильника. Є й ексклюзивні побажання. Був дуже цікавий випадок в моїй практиці, десь було це 4 роки назад, коли хлопець замовив своїй дівчині подарунок у вигляді тістечка. Воно було прикрашено як коробка Тіфані. Це тістечко була вставлена обручка. Ми разом з ним підбирали там кольори цього тістечка, як воно все буде, як воно буде запаковане. І разом, можна сказати, переживали такі емоції. Ну і як же без букету? Спочатку подарувати, а потім посмакувати ним. Ковбаса, сир, горішки, цукерки, фрукти і навіть раки та креветки – усе це оформлять у їстівну композицію умілі руки фуд-флористів. І якщо квітковий букет більше для жінок, то поживний, доречний для всіх. Такой вот мужской букет с колбасками, с несколькими видами сыра можно заказать стоимостью от 900 гривен. Это очень крутая идея для любимого мужчины, особенно если вы знаете, что он любит такое. Подарункові букети мають гендерний аспект. Як показує практика, квіти частіше купують чоловіки, а їстівні букети – і жінки, тому що жінки більше сидять в інстаграмі, вони щось бачать, читають, десь бачать рекламу блогерів. І вони чаще заказують мужчинам. І все ж, якою гарною та креативною не була ідея подарунку, орієнтуватися потрібно не тільки на смаки коханої людини, але й на її поведінку, каже фізіогномістка Ірина Туманова. Тип людини та її вподобання можна розпізнати за одягом, мовленням та мімікою. Найпростіше обрати подарунок для людей творчих. Це художники, ізобретателі, які не можуть не творити щось нове. Одежда странная, странно плохо подобранная, мимика, несогласованные жесты, неуклюжие, речь высокоинтеллектуальная. Но с подарком для них проще всего. Лучший подарок для таких людей – это книга. Или любая головоломка, любой интеллектуальный подарок, научно-популярный журнал.
Свята дозволяють урізноманітнити та прикрасити життя. Тож не шкодуйте для коханих романтики, турботи та почуттів, адже саме з таких простих на перший погляд моментів і складається щастя. Дар'я Пшнична, Ярослав Засоба, Максим Мещеряков, Open News, телеканал «Відкритий».